Міністерство фінансів видало наказ, на основі якого має вестися облік товарів у ФОПів, які мають РРО. У цьому ролику обговоримо, хто має вести облік товарних запасів, які є ризики, що робити тим, в кого немає первинних документів, є певний порядок дій, тому обов'язково додивляйтесь до кінця, буде корисно та актуально. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами, контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Держава дожимає вже всіх ФОПів, і з 2022 року кожен ФОП, який отримує розрахункові операції, буде зобов'язаний встановити касовий апарат незалежно від свого обороту. Окрім цього, на додачу Міністерство фінансів України видало наказ номер 496, яким затвердило форму обліку товарних запасів, і майже всі ФОПи, які мають РРО, будуть змушені вести облік товарних запасів. В тому числі мова йде і про ФОПів, які є на спрощеній системі оподаткування, тобто ФОПи-єдинники. Посилання на оригінал наказу 496 залишу в себе в телеграм-каналі, зможете попрацювати з першоджерелом, а також зможете візуально побачити, як виглядає форма обліку товарних запасів. Як наслідок, ми маємо те, що вам потрібно зареєструвати РРО, в якому ви будете вести базу даних своїх товарів. Крім того, вам потрібно буде вести облік товарних запасів, який затвердив Мінфін своїм наказом, і це треба робити як паралельні процеси. Облік товарних запасів здійснюється по кожній торговій точці окремо. Проте давайте зразу визначимося, що форма обліку товарних запасів не актуальна для тих, хто не здійснює розрахункові операції. Окрім того, ті, хто не здійснюють розрахункові операції, їм взагалі РРО не потрібен. І ставити його з нового року теж не потрібно. Але якщо ви здійснюєте операції із прийняття готівки, оплату еквайрингом в інтернеті чи по касі, якщо ви отримуєте платежі на ключ-карту, отримуєте промоплату, LeakPay, WayForPay, Фонді чи інші аналогічні засоби, то, скоріш за все, з нового 2022 року вам обов'язково буде потрібен касовий апарат. При цьому він вам буде потрібен незалежно від того, який у вас дохід. Навіть якщо дохід 1 гривня, потрібно касовий апарат для такого ФОПу. Але облік товарних запасів будуть вести не всі ФОПи, в яких є касовий апарат. Перед тим, як розповісти, хто має вести облік товарних запасів, а хто ні, анонсую вам старт продажу онлайн-курсу «РРО від А до Я». Курс стартує 25 листопада, а забронювати собі місце можна прямо зараз, перейшовши за посиланням в описі до цього відео. На цьому курсі я вас особисто проведу за руку з моменту вибору касового апарату до його реєстрації, до наповнення касового апарату переліком своїх товарів чи послуг, а також допоможу налагодити роботу з касовим апаратом. Обов'язково поділюся із всіма нюансами приймання платежів по накладному платежу, видачі чеків по накладному платежу, платежу по передоплаті, платежу по постоплаті і всі оці інші способи платежів на цьому курсі ми будемо максимально ретельно розбирати. Кількість місць на курсі, на жаль, обмежена, оскільки я кожному особисто маю приділити увагу і перевірити, щоб в кожного був досягнутий результат цього курсу, а саме був зареєстрований касовий апарат і була наповнена база даних касового апарату товарами, а також ви змогли вже налаштувати нормальну роботу по своєму касовому апараті. Саме тому кількість місць на курсі обмежена. Якщо ви хочете забронювати собі місце, вже зараз це можна. Переходьте за посиланням в описі до цього відео та бронюйте місце прямо зараз. А поки що повертаємося до нашої теми обліку товарних запасів. Зрозуміло, що якщо у вас немає РРО і вам його не потрібно по закону, облік товарних запасів абсолютно не ведете. Якщо у вас є РРО, то облік товарних запасів вам потрібно вести в декількох випадках. По-перше, якщо ви ФОП на загальній системі оподаткування, облік товарних запасів ведете, наприклад, це актуально для торговців тютюном чи алкоголем. Якщо ви ФОП-платник ПДВ на загальній системі чи на спрощеній системі оподаткування, теж облік товарних запасів ведете. Але якщо ви єдинник,
вам теж треба вести облік товарних запасів, але тільки в тому випадку, якщо ви продаєте медичні засоби, ювелірні вироби або продаєте складні технічні пристрої в звичайній торговій точці або в інтернеті. В такому випадку теж облік товарних запасів є обов'язковим. Всі інші види бізнесу, які працюють на єдиному податку і мають РРО, не зобов'язані вести облік товарних запасів. Тобто, якщо у вас ресторан, перукарня, майстерня, магазин продуктів, магазин канцтоварів, вам облік товарних запасів не потрібен, але з нового року, з 2022 року, РРО потрібен. Звичайно, на цьому етапі треба чітко усвідомлювати, що якщо якимось чином внесуть зміни в закон і зобов'яжуть ширшу категорію бізнесів ввести облік товарних запасів, то по суті вже інструмент буде просто на один бізнес більше зобов'язаний ввести облік товарних запасів, тому за цим потрібно буде слідкувати. Думаю, такі ризики є, але давайте не будемо забігати наперед. Що таке взагалі оцей облік товарних запасів, облік ваших товарів? По суті, облік товарних запасів за формою по наказу Мінфіну це реєстр первинних документів, на основі яких ви купили той чи інший товар. Купили телевізор у постачальника по накладній, мусите ввести цей телевізор в облік товарних запасів, ввести номер накладної, по якому ви купили цей телевізор, і таким чином облікувати цей телевізор. І аналогічно по всіх циклічних ситуаціях, купили товар, внесли це в форму обліку товарних запасів, і таким чином обліковуєте ті товари, які ви отримуєте до себе на прихід. Цю форму обліку товарних запасів можна вести як в електронній формі, так і в паперовій формі. Головним критерієм є те, що якщо у вас буде, не дай Бог, податкова перевірка, ви цю форму обліку товарних запасів маєте пред'явити інспекторам візуально, щоб вони змогли ознайомитися. Якщо це буде у вас на комп'ютері, підходить. Якщо це у вас в паперовій формі на папері, підходить. Так само, наприклад, з комп'ютера, щоб вони не дивилися на зайві речі на вашому комп'ютері, можна надрукувати і передати інспекторам в паперовій формі. Дуже важливим нюансом є те, що облік товарних запасів – це не є первинний документ, це просто реєстр первинних документів, і до цієї форми обліку у вас мусить бути первинний документ, на основі якого ви купили цей товар. Якраз на цьому етапі є дуже важлива можливість для бізнесу амністувати свої старі товари і почати робити нові закупки максимально правильно. Про що я говорю? Станом на зараз наказ Мінфіну дозволяє зробити перший запис в облік товарів на основі залишку товарних запасів. Тобто ви робите в вільній формі залишок товарних запасів, і це буде ваша перша колонка в обліку товарних запасів. І відповідно, таким чином ви, по суті, амністували свої старі товари в зв'язку з тим, що у вас не було на них первинні документи, але кожну наступну графу вам треба буде вже заповнювати на основі реальних первинних документів, і якщо цих первинних документів не буде, можуть бути проблеми, про які ми поговоримо далі. Коли ви робите опис залишку товарних запасів, на цей залишок вам не потрібні ні накладні, ні акти закупки, ні якісь фіскальні чеки, тобто вам, по суті, не потрібні докази того, де ви взяли цей товар, але, наголошую, це може бути тільки перший такий запис. Вже далі кожен наступний запис має бути підтверджений первинним документом. Що це може бути? Видаткова накладна, акт закупки, фіскальний чек або якісь інші аналогічні документи, які дають чітко зрозуміти, що за товар купили, скільки він коштував, хто його продав, хто його купив, і мають бути реальні підписи покупця та продавця. Саме це буде первинним документом, який підтверджує походження цього товару. До речі, якщо ви його завезли з-за кордону, це може бути митна декларація про офіційне розмитнення. Наприклад, чеки з Аліекспресу чи тому подібних сервісів не є первинним документом в цілях обліку товарів по наказу Мінфіну. Логічним буде наступне питання. Окей, я ФОП, нібито по закону маю мати РРО, маю вести цей облік товарних запасів, але я його не веду. Що мені може бути? Якщо ви не ведете облік товарних запасів, або на основі цього обліку ведете його без первинних документів, то за продаж товарів, які здійснені без обліку чи без первинних документів, можуть накласти штрафну санкцію в розмірі 200% від суми реалізованого товару. Це новина не дуже хороша. Якщо ви не відноситесь до підприємців, які зобов'язані вести облік товарних запасів, тобто ви не продаєте складні технічні пристрої, не продаєте ювелірку чи медичні засоби, то добра новина в тому, що 200% штраф
вам не світить. Але, на жаль, законодавство досить хитре, і законодавство передбачило інші штрафні санкції, які є насправді меншими, але все одно вони є, які можуть накласти на вас, як на підприємців-єдинників, коли ви не ведете первинні документи. Про це я розповідав в своєму іншому ролику, запрошую вас його переглянути за посиланням у підкасті. Коли ж потрібно почати вести цю форму обліку товарних запасів? Це потрібно робити за 10 днів з моменту її опублікування. Поки що цю форму не опублікували, відповідно відрахувати 10 днів ми не можемо, але в своєму телеграм-каналі я обов'язково напишу старт, коли потрібно вести цю форму обліку товарних запасів, тому підписуйтесь на мій телеграм-канал, там крім цієї новини виходить постійно багато класних практичних порад. Впевнений, для вас буде корисний той контент, який є в моєму телеграм-каналі. Там вже велика кількість підписників, тому приєднуйтесь до нашої армії ФОПів. Ну і нагадаю, що якщо ви зараз будете ставити РРО, вам точно знадобиться мій курс про РРО від А до Я. Забронювати своє місце ви можете за посиланням в описі до цього відео. Кількість місць обмежена, тому покваптесь. Описання курсу теж за посиланням ви зможете прочитати. Давайте ще наостанок обговоримо декілька таких важливих питань, які треба знати про облік товарних залишків. Представимо собі, що у вас є декілька точок продажу. У вас один ФОП, який має там 2 чи 3 точки продажу, вам вашого обороту ФОПа ліміту хватає, щоб мати декілька точок. В такому випадку облік товарних запасів на кожній точці має вестися окремо. Кожна точка має свій облік товарів. Якщо ви хочете з точки А в точку Б перемістити товар, треба складати акт внутрішнього переміщення з точки А в точку Б. І це відмічається в обліку товарних запасів. Також хочу нагадати, що кожен ФОП, окрім форми обліку товарних запасів, повинен вести облік доходів у вільній формі. Цей облік доходів, він є окремим від обліку товарних запасів. Їх потрібно вести абсолютно окремо, це є різні документи. Коли ви вже почали вести оцей облік товарних запасів, ви повинні його зберігати у щомісячному нумеруванні. Що мається на увазі? Наприклад, протягом місяця ввели облік товарних запасів, підшили до цього обліку первинні документи, склали в папочку за конкретний місяць і відкрили новий облік за новий місяць. І таким чином помісячно у вас має цей облік товарів зберігатися, якщо буде перевірка, вони можуть їх перевіряти і переглядати. Форма обліку має 9 доволі інтуїтивних граф, тобто там зрозуміло пишеться ціна товару, номер первинного документу, описуєте цей товар, який ви придбали, і таким чином ведете цю форму обліку товарів. Посилання на цю форму, нагадаю, залишив у своєму телеграм-каналі, де ви її зможете візуально побачити. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним, постарався його зробити широким, щоб максимально ретельно вам пояснити, бо знаю, що до цього є багато питань. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому ролику. Обов'язково поставте відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, а попереду буде дуже багато контенту, повірте, і побачимось з вами в наступному відео.